Я як творча людина дуже полюбляю оперу. Я дуже багато разів ходила, і години не вистачить, щоб я розказала вам, на які я ходила. Ну, за 13 тисяч раз були, мабуть, в опері, але я не буду навіть казати, що, бо я брешу, забула додати. От. Але дуже мені сподобався Щелкунчик. Ну, який мультик в дитинстві дивилася, такий і сказала. Мої улюблені композитори – це Бах. На ньому і зупинився, я не знаю. Може, Бах, вона подумала, що це сильний бас на дискотеці, знаєте, бух, коли сабвуфер. О, Бах! Я, звичайно, таке не носю. Тут носю, а там не носю. Але для свого хлопця я би одягнула. Єдине 100% табу, яке ви завжди повинні пам'ятати, це те, що ми не вдягаємо ніяких кросівок і ніякого спортивного одягу, ні в які театри. Дуже схожу сукню я купила в Дубаї. Усі отакі дівчатка, ну, чуть-чуть з хірургічним втручанням, усі були в Дубаї. Я не був ні разу, що я роблю не так? На мене звернув увагу дуже красивий арабський шейх і пригласив в ресторан. Коханий зі мною не поїхав, тому що хто ж їде своїм самоваром? А тут не треба вам вставляти. То ви точно ставите до ефіру. Не сумнівайся. Походу, відносинам кінець. І тепер тобі твій коханий напише одну чарівну смс-ку. Не